Кожен політик або партія мають бути під пильним оком виборця. Саме таку мету поставив собі засновник соціальної платформи «Відкриті лідери» Андрій Юсов. Він вважає, що завдяки прозорості та відкритості його проекту українці зможуть краще оцінити роботу політиків, зайшовши на спеціальний сайт зі свого смартфона. Лозунги, обіцянки, піар. Виборчі програми та кампанії різноманітних політичних партій перед виборами заполонять телевізійний ефір та шпальти газет. Та виборці про політичні сили знають небагато. Виправити це вирішив учасник проекту «Нові лідери» Андрій Юсов. Разом з командою він взявся створити соціальну платформу «Відкриті партії». Насправді дуже примітивною стала партійна система, коли виборці голосують лише за обличчя, не читаючи програм. А члени політичних партій, власне, навіть не знають не розуміють своїх прав здебільшого і навіть не пробують ними користуватися. Прозорість та контроль – основні засади соціальної платформи. Завдяки проекту українці зможуть в режимі онлайн відстежувати діяльність різних політсил і їхніх представників. Це своєрідний політичний запобіжник. Запобіжник, який дозволить нам у найближчому, сподіваюся, таки найближчому, підкреслюю, майбутньому, прийти до того, про що ми мріємо, що партії будуть відкриті, що ми знаємо, за кого голосуємо і чому ми голосуємо. Завдання платформи – вичерпні дані про партію, її членів та діяльність в режимі онлайн. Відредагувати тут раніше опубліковану інформацію неможливо. Блокчейн буде ядром системи. Якщо партій вступив сьогоднішнім днем, він не зможе цю партія не зможе підробити цю інформацію і подати, що партієць прийшов там місяць назад. Так як блокчейн унеможливлює цей процес. Засновник проекту Андрій Юсов впевнений, платформа значно скоротить кількість партій одноденок та допоможе українцям робити правильний вибір. На етапі підтвердження ми повинні брати статутні документи, реєстрацію, свідоцтво про реєстрацію від Мін'юста і підтвердження, що дана особа чи особи мають право представляти партію. Та щоб надати повноцінне життя платформі, Андрій Юсов звернувся до проекту «Нові лідери». Відкриті партії – це той інструмент, який дозволить членам партії і виборцям контролювати і отримувати всю інформацію свіжу про життя тих політичних партій, своїх улюблених лідерів, за яких вони голосують. Тестову версію проекту розробники запустять вже восени. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV.